Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Мітинг реквієм до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту провели сьогодні у Петрикові Тернопільського району. Пом'янути загиблих зібралися близько сотні людей. Марія Котенко розповість більше. Це околиця села Петриків поблизу Тернополя. Тут біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту 70 представників Тернопільської єврейської общини моляться за загиблими під час Голокосту. Заступник керівника юдейської релігійної громади Тернополя Шмуель Левенець читає поминальну молитву на євриті. Бемалот, души, утхорі, кезохар, каракя, маскілі, ленішміт, ревовод, алфей, Ізраїль. У лісі поряд з меморіалом розстріляли близько 20 тисяч євреїв, які перебували у тернопільському гетто, розповіла учасниця обласної організації «Єврейська община» Лілія Харах. 23 червня 43-го року останні люди, які були в гетто, були розстріляні тут. По висловах тих людей, кого ми ще застали, коли які були в Тернополі в той час, то останні розстріли були іменно отут. 16 євреїв спасли від Голокосту. 4 липня 1941 року нацисти утворили гетто між сучасними вулицями Руської, Танцорова і площею героїв Євромайдану, розповідає тернополянка Світлана Любий. На території цього гетто народився у 1944 році її чоловік. Чуть вище від медучилища, там де котельня, там була синагога. І от 6-та школа, сюди воєнторг, аж сюди до озера. Оце кооперативний технікум. І напроти атріум. От там в підвалі, де атріум, народився мій чоловік. Мама його з села, і коли євреї оце почали розстрілювати, вона з села тікала. Вона думала, що вона тут в місті сховається, і вона вагітна. Сховалася, якось там добралася сюди. А тут гетто, і всіх євреїв стали зганяти. Тетяна Лобач переїхала до Тернополя з Луганська. Її дід перебував у таборі у Білорусі. Жінка пригадує його розповідь про втечу. Солок Леонід Зіновійович. Під час Другої світової війни він був в концентраційному лагері в Білорусі. І чудом він лишився живий, бо його спас німець. Це було приблизно в 42-му році. Він дожив до 95 років, він живий. І він пам'ятає ще й досі того німця, який дозволив їм трьох втікти з цього лагеря. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині проживає близько 700 євреїв, розповів голова обласної організації «Єврейська община» Ігор Банзарук. За його словами, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту 27 січня на державному рівні відзначають з 2012 року, відповідно до постанови Верховної Ради про 70-річчя трагедії Бабиного Яру. 27 січня в 1945 році були звільнені в'язні табору смерті в Освенціумі, який символізує Голокост і трагедію Другої світової війни. У Тернопільській області нацисти знищили 132 тисячі євреїв, 16 тисяч у Тернополі. На території області в 1941-44 роках були 24 гетто, 19 таборів примусової праці для євреїв. 9 особам, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, обрали запобіжні заходи. 7 триматимуть під вартою, 2 – під домашнім арештом. Про це сьогодні повідомила речниця прокуратури області Леся Горецька. За її словами, затримали чоловіків 23 січня в Тернополі. Більше розповість Діана Ярошенко. Запобіжні заходи обрали на 2 місяці, розповіла речниця прокуратури області Леся Горецька. За її словами, після цього їх можуть продовжити. З цих 9 двом обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту, а ще 7 обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з визначеною сумою застави. Сума застави коливається від 400 до трошки більше, ніж 1 мільйон гривень.
Нагадаю, 23 січня близько 18-ї години в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний. Під час них затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. У них вилучили понад кілограм метамфетаміну та марихуани. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джіджора. За його словами, за цією групою осіб стежили майже півроку. Одночасно провели 70 обшуків на території трьох областей – Тернопільської, Хмельницької і Київської, де підозрювані продавали наркотики. Їх отримували від організатора, 35-річного тернополянина. Всі учасники – люди віком від 20 до 33 років. Попередньо у день збували наркотиків на суму від 25 до 50 тисяч гривень. В обшуках взяли участь майже 100 осіб. Це поліцейські управління стратегічних розслідувань, департаменту внутрішньої безпеки, управління протидії наркозлочинності, слідчі патрульні поліцейські, спецпідрозділ КОРД, працівники прокуратури та Служби безпеки України, розповів Василь Джіджора. Було встановлено, що її учасники мають обширні зв'язки в кримінальному середовищі, в тому числі правоохоронних органах. За результатами обшуків виявлено та вилучено значну кількість наркотичних речовин, зброї, набої до неї, грошові кошти, одержані злочинним шляхом, автомобілі, мобільні телефони, сім-карти та особисті записники фігурантів з інформацією про клієнтів. Діана Ярошенко, Соломія Струс, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Затриманих осіб підозрюють за двома статтями Кримінального кодексу – 307 і 309. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна, розповів прокурор області Петро Бойко. За його словами, організатора також підозрюють в умисному побитті правоохоронця. Це частина 2 статті 345 Кримінального кодексу. Вона передбачає 5 років ув'язнення. Відсьогодні на Тернопільщині закрили окремі навчальні заклади у Борщівському, Підгаєцькому, Монастириському районах та окремі класи у Тернопільській школі номер 14. Про це повідомила заступниця начальниці управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич. За її словами, залишаються на карантині усі школи Чорткова і Чортківського району. Де саме відсьогодні призупинили навчання, вона розповість далі. З сьогоднішнього дня призупинено навчання в трьох класах Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14. Також призупинено навчання в Борщівському районі в двох навчальних закладах. Це Шупарська ЗОШ 1-2 ступеня і Пилипчинецька ЗОШ 1-2 ступеня. Призупинено навчання в Підгаєцькому районі в Завалівській ЗОШ 1-2 ступеня, там в початковій школі дітки 1-4 класу. Також в Монастирській ОТГ Гончарівська НВК 33 дитини хворих і в Трибухівській ОТГ Пишківський дошкільний заклад освіти 18 дітей. За словами лікарки-епідеміолога обласного лабораторного центру Світлани Маціпури, за четвертий тиждень цього року на грип та ГРВІ захворіли в області 6575 осіб, з них 60% – діти, в тому числі 58% шкільного віку, а це 2316 учнів. Показники зростають, вже два тижні набираємо обертів, підвищуються показники. Область перетнула середній показник, багаторічний показник по області на 20,1%. На 12 територіях області теж цей показник вище середнього багаторічного. Найвищий він у Бережанському, Бощівському, Зборівському, Тернопільському, Чортківському, Шумському районах. Також Світлана Маціпура повідомила, що з початку року в області лабораторно підтвердили 21 випадок грипу А. З них майже 10 випадків у дітей. Зараз у лабораторному центрі досліджують три матеріали, які були надіслані лікарями з Чортківського району щодо наявності грипу у трьох хворих дітей. Розбирати новорічну ялинку Тернополя сьогодні з 9-ї години розпочали працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло». Про це повідомив електромонтер цього підприємства Роман Кріль. За його словами, завершити роботи планують за 3 дні. Щодня працюватимуть з 9-ї до 17-ї години. Роман Кріль каже, штучну хвою та каркас ялинки зберігатимуть у складських приміщеннях «Тернопільміськсвітла».
Робота йде спокійно, то що не вистачає людей. Десь 12-14 чоловік розбирає зараз. Зараз задіяно на даному етапі 3 одиниці техніки і ще одна бортова машина. Струм вже від'єднаний повністю. Напруга не подається, вже все від'єднано. Нагадаю, у Тернополі головну ялинку висотою 18,5 метрів засвітили 19 грудня. Вона мала оновлену хвою та 3D-ілюмінацію, на яку, за словами міського голови Сергія Надала, з міського бюджету витратили понад мільйон гривень. Сьогодні також почали демонтовувати файне зимове містечко, повідомив директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук. Він каже, демонтаж триватиме 2 дні. Тарас Ковальчук розповів, з чого почали сьогодні. Сьогодні у нас зайшли першими електрики, а вони відповідно демонтовують електроенергію всю, лінії, підключення щитові. І відносно того потім вже в нас буде відбуватися вже фізичний демонтаж, той, який буде наочно видний. За цей тиждень ми плануємо демонтувати всю весь район площі, тобто будиночки, площі, будиночки до годинника. Сцена в нас в середу приїжджають на демонтаж, сьогодні її чистять і тільки в середу її демонтовують. І сьогодні-завтра в нас резиденція Святого Миколая також вже забереться. І з понеділка в нас алея Чорновола також стає на демонтаж і плануємо за тиждень її також демонтувати. За словами Тараса Ковальчука, встановлювали файне зимове містечко місяць. Він також розповів, що ковзанка на театральному майдані діятиме орієнтовно до 1 березня. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19:00, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі о 19:00.